На цій позиції військові контролюють пропускний режим. Серед них Роман Сербатник. Говорить, протягом останніх 2 місяців порушень небагато, а от обстріли почастішали. Тут діяльність така більш пов'язана контрольно-пропускному режиму в зону дій, де люди є, які не зв'язані з військовими, що хочуть проїхати там. Хтось до своїх будівель подивитися, що де як, проте ми людей не допускаємо для забезпечення їхнього життя і здоров'я. Роман – доброволець. Захищати країну пішов 24 лютого. Каже, найважче – це пояснити людям, що їхати на територію, де тривають обстріли, небезпечно. Не всі розуміють ризик, на який вони можуть, з яким вони можуть в подальшому зустрітися, проїхавши дану територію. Досить часті обстріли. От сьогодні, з самого ранку, було 3 таких масивних обстріли касетними бомбами. Тут військові облаштували собі побут, а під час обстрілів перебувають в укриттях. В укриттях у нас є місця для схову. Хлопці, які стоять на посту, вони також, як бачите, захищені. Тут більш оборудовано все. Що люди можуть сховатися, щоб забезпечити своє життя і здоров'я. Дух настроєні всі досить по-бойовому, всі тільки йти вперед, поки не повернемо всі наші кордони. Тетяна – бойовий медик підрозділу, служить з 2019 року. Зараз виїжджає на різні позиції для надання медичної допомоги пораненим. Спочатку надаю медичну допомогу, визначаю ступінь, визиваю евакомашину, передаю евакомашині, потім роблю доповідь на бригаду, що є 300-й, яка причина і що і як. Говорить, найскладніше відпочивати та не бути поряд з військовими весь час, щоб в разі чого допомогти. Коли я виїжджаю на зміну тут, то мені більш спокійніше, тому що я з хлопцями, я це все бачу, я це все можу на місці що зробити. А от коли я десь, буквально моя зміна пройшла, я виїхала на добу-дві віддихнути, і коли щось случається, то буває, чого я не там, що я не можу їм допомогти, не можу що зробити. Єлизавета Кротик, Вікторія Андрушків, Суспільне новини, Миколаївщина.